Привіт, художники! Мабуть, кожен з нас хоча б раз у житті мріяв зупинити щасливу мить або скоріше згаяти годину нульхи. Уявіть, як круто було б мати здатність контролювати час. Трішки пофантазувавши на цю тему, я створила серію уроків «Магія часу». У ній ми з вами розповімо казкову історію за допомогою унікальних ілюстрацій. Три сюжети – це відповідно початок, кульмінація та розв'язка. А в центрі розповіді опиняться пташки, магічний годинник та золотий ключик, який його відкриє, зробивши нас володарями часу. Разом зі мною ви навчитесь поєднувати різні фото в один унікальний сюжет та доповнювати авторськими деталями. А ще створити власну теплу палітру та відкрити для себе нові можливості маскувальної рідини. Я постаралась, щоб уроки були детальними і зрозумілими, тому ви легко подолаєте шлях від простого зображення пір'їнки до деталізованої сюжетної ілюстрації. І навіть, якщо ви новачок у малюванні, впевнена, поєднання об'ємних акварельних заливок і штрихів тоненьким пензликом принесе вам справжнє насолоду від творчості. Ну а результат на вас чекає без перебільшень казковий. Чекаю в уроках!